Друзі, привіт! Сьогодні спробуємо разом з вами розібратися, як на платформі Blogger створити веб-квест. Для початку ми з вами запускаємо сервіс від компанії Google пошукову систему, прописуючи www.google.com.ua. В цьому ж вікні знаходимо таку кнопочку, яка має вигляд 9 квадратиків, називається «Додатки Google». Відкриваємо і гортаємо донизу і знаходимо «Blogger». Натискаємо. Перед нами відкривається вікно, де ми можемо створити власний блог. Ну, але перед тим, щоб розпочати створення саме блогу, а в нашому випадку веб-квесту, нам потрібно увійти. Для цього ми в правому кутку нажимаємо кнопочку «Увійти». Перед нами відкривається діалогове вікно, де нам пропонується, якщо в нас є вже аккаунт Google, ввести електронну адресу або номер телефону. Якщо в нас цього немає, значить ми можемо створити обліковий запис, натиснувши на цю кнопку. Вибрати для себе. І по інструкції, яку можна знайти в інтернеті, в них є безліч, ми можемо створити свій власний аккаунт Google. Якщо у вас є телефон із системою Android, то у вас точно є обліковий запис Google. Тому ми вводимо сюди цей обліковий запис. Тобто або електронну адресу, або номер телефону. Коли ввели, натискаємо далі. Тепер вводимо пароль. Ввели пароль, натискаємо далі. І так, ми вже в системі і можемо розпочати створення блогу. І так, для цього ми вибираємо, в нас вже є попередньо створений блог, тому ми створимо новий блог. Натискаємо цю кнопочку, вибираємо новий блог. В цьому вікні нам потрібно буде ввести назву нашого блогу або назву нашого веб-квесту в нашому випадку. В даному випадку, наприклад, підбираємо адресу. Зверніть увагу, якщо адреса вже існує в мережі інтернет, то сам сервіс вам про це повідомить, і вам потрібно вибрати таку адресу, якої ще не існує. І так, дана адреса для нашого блогу доступна. Ми бачимо повідомлення від сервісу, тому все чудово. І далі вибираємо шаблон. Давайте поглянемо, які існують. Ну, одним з найпопулярніших є «Венеціанське вікно». Ну, але ми глянемо якийсь інший. Давайте оце, може, захоплення. Звичайно, шаблон можна потім змінити, вибрати інший. Ну, а даний час ми вибираємо так. Натискаємо «Створити блог». І так, наш блог створений. Можете переглянути все, що у нас зараз в даний час є. Натискаємо, дивимося. Блог порожній, тому що в нас немає ні публікацій, ні сторінок. І так, давайте повернемося до створення. З самого початку розглянемо, як створити сторінку. Для цього вибираємо пункт меню «Сторінки» і натискаємо «Створити сторінку». Вам відкриється сторінка для редагування. Назвемо її «Вступ». Зараз головне створити тільки сторінки. Ну, якщо ми не хочемо, щоб сторінка вже була доступна в мережі інтернет, ми вибираємо просто кнопочку «Зберегти» і «Закрити». І так, перша сторіночка в нас є. Створюємо наступні сторінки так само. І так, ми створили необхідні нам сторінки, і на даний час вони не є ще доступні на нашому блозі.
Давайте ми зараз з вами їх будемо вважати, що, що ми їх заповнили, що в нас вже все заповнено. Тому давайте ми з вами їх виділимо і опублікуємо. Опублікувати. І так, наші сторінки вже опубліковані і доступні в мережі інтернет. Але нам потрібно, от коли ми переглянемо блог, ми бачимо, що наших сторінок ніде не видно. Є тільки головна сторінка, вона є з самого початку, її не треба було, її не потрібно створювати. І давайте з вами їх зробимо так, щоб вони були доступними. Вибираємо макет. Ми можемо обрати, де ми хочемо, щоб наші сторінки були доступні. Меню для наших сторінок можна тут вибрати. Ну, ми звикли з вами, що воно знаходиться збоку. Тому натискаємо «Додати гаджет». Шукаємо гаджет, який називається «Сторінки». Ось він є. Натискаємо «Плюс». І налаштовуємо. Це є головна сторінка нашого веб-блогу. І нам потрібно розмістити інші. Натискаємо «Вступ», «Ролі», «Література», «Оцінювання» і «Підсумки». Їх можна переміщати. Так, і назвемо «Меню». Коли ми це все закінчили, знизу ми натискаємо кнопочку «Зберегти». Тепер можемо переглянути блог, як воно все буде виглядати. Наші кнопочки доступні. Можна переходити. Звичайно, що на даний час нічого немає, тому що ми ще нічого не додавали, але воно вже є. І останнє, що я хотів би сказати. Головна сторінка є першою сторінкою вашого веб-блогу, в даному випадку веб-квесту. Її не можна видаляти. Щоб додати якусь інформацію на головну сторінку, необхідно зайти в публікації і створити публікацію. При створенні наступних публікацій вони теж будуть додаватися на головну сторінку. Це може бути певне привітання, настанова чи порядок дій виконання. Таку інформацію можна розміщувати протягом виконання веб-квесту дітьми. На даний час все. Дякую вам за увагу. Пізніше ми продовжимо розглядати, як додати текст на сторінки і як його відформатувати. Дякую за увагу.